Ну і ще трішечки новин з української столиці. Отже, Київська міська рада збільшила на 1,1 мільярда гривень фінансування міської цільової програми із організації військової служби, виконання військового обов'язку і мобілізаційної підготовки, а також територіальної оборони у місті Києві, захисник Києва на 2024 рік. Ну і також продовжила реалізацію програми на ще один рік. Окрім того, відбулося розподілення централізовано закуплених мавіків між бригадами. 1310 дронів «Мавік», які вкрай потрібні нашим військовим на фронті, і вони будуть передані 5 бригадам. Це 3-я штурмова, 5-та штурмова, 112-та, 241-та, 4-та бригада Національної України «Рубіж». І також передамо трьом військовим частинам 5 автомобілів, які були на балансі муніципальної охорони нашого міста.